Ведучу ранкового шоу «Твій ранок» Богдану Юсипович важко побачити неусміхненою. Коли ти їдеш на ескалаторі і починаєш посміхатися людям, які їдуть тобі на зустріч, тому що вони нікуди не можуть там відвести погляд чи ще щось. І ти посміхаєшся, люди дуже по-різному реагують. Дехто відводить очі, дехто починає шарітися, червоніти, а дехто дійсно посміхається у відповідь, і ця посмішка передається далі і далі і далі в обидві сторони. Це дуже класно. Психологи стверджують, посмішка сприяє виникненню позитивних емоцій, зокрема радості та задоволенню. Чим більше ми посміхаємось, тим краще для нас. У психології навіть використовується спеціальна вправа «посміхнись собі». Ну, її можна знайти під різними назвами, просто посмішка, коли людині пропонується встати перед дзеркалом і посміхнутися собі, навіть якщо цього не хочеться. До того ж, усмішка покращує настрій не лише вам, а й оточуючим. Якщо я почну посміхатись, людина теж почне посміхатися у відповідь. Можна провести навіть експеримент, якщо ви вийдете на вулицю, будете з посмішкою йти по вулиці, більшість людей вам будуть посміхатися. Усіх цих порад психолога дотримується і Богдана. Ба більше, дівчина зізнається, посміхається так часто, що часом аж вилиці болять. В принципі, я дуже багато посміхаюся, якщо це відбувається постійно, то, ну, то, наприклад, протягом години в мене дуже гарний настрій, я постійно посміхаюсь, то в мене починають боліти скули. І тоді я кажу, все, не смішіть мене, я трішечки перечекаю, в мене переболять щоки і можна буде далі жартувати. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.